Вітаю, ви дивитесь телеканал «Март». Це програма «Діалог» у студії Наталі Якобс. На сьогодні до «Діалогу» ми запросили до нас міського голову Миколаєва Олександра Федоровича Сенкевича. Вітаю вас в нашому ефірі. Добрий вечір. Здравствуйте. Доброго вечора. Отже, завершилося сьогодні пленарне засідання 47-ї сесії земельної. Депутати нарешті проголосували пакетом певні земельні питання. Чому так багато нарікань до підготовки сесійних документів? Насправді нарікання є, вони були в першій сесійній пленарному засіданні сесії Миколаївської міської ради. Ну, насправді ситуація, як вам сказати, дуже неоднозначна. Ну, по-перше, дуже часто питання, які земельні питання, які розглядаються профільною комісією земельною, мають дозвіл на те, щоб отримують дозвіл на те, щоб виходити на сесію як з позитивним висновком комісії, з рекомендацією. Після цього вони заходять на сесію і отримують інші депутати ці файли, як ті, які запропоновано виносити до голосування. Після того, як депутати інші, які не є членами профільної земельної комісії, отримують ці документи, вони знаходять в них об'єкти, які, можливо, мають суперечливий характер. Тобто, чи там недобудова якась, яка роками продовжується і далі намагаються її продовжити, чи ділянка, яка є зеленою зоною, пропонується до того, щоб її забудувати. І депутат по округу, він має можливість вивчити на місці ці запитання і сказати: шановні колеги, ось бачите, ми заходимо це питання для того, щоб змінити цільове призначення, а там дитячий майданчик у мене на окрузі. То я пропоную зняти це питання. А всі кажуть, а як це могло питання попасти в сесійну залу, якщо там зелена зона? По документах там цієї зеленої зони немає, вона не виділена, але по факту вона існує. І коли заходиш в земельний реєстр Держгеокадастр, ти бачиш, що ця ділянка вона не сформована, вона просто не зайнята. І коли земельне управління земельних ресурсів готує ці документи, воно не виїжджає туди на місце, щоб упевнитися, що немає там нічого. Тобто там немає нічого по документах, по картах, по нашому генплану не суперечить, тому даються така інформація. І коли депутат по округу підіймає такі питання, то, звісно, у інших депутатів виникає питання, чому так готуються документи і як вони попали, що це бажання когось підставити. Ну, насправді є такі, якщо ми кажемо, що на цьому пленарному засіданні у нас було 254 питання, а на минулому там 300 з чимось, а там ще 600, то, скажімо так, в розрізі цих питань там можуть виникати окремі питання, проблемні, які тим чи іншим чином можуть бути заперечені депутатами. Також є питання, які стосуються там портової зони, за які там деякі депутати, які переживають за екологію, також знімають ці документи, бо немає там окремих там документів, які мають статус екологічних там експертиз. Отже, сьогодні не вдалося розглянути жодного питання земельного стосовно приватних підприємців і підприємств. Тож їх перенесли на наступну сесію. Чому так сталося? Через мінімальний кворум. А знов-таки депутатів було недостатньо. Як з цим боротися? На минулій сесії було запропоновано, на цій сесії, на першому пленарному засіданні було запропоновано до розгляду 254, здається, питання земельних, які були сформовані і пройшли комісії. На минулому пленарному засіданні було розглянуто там майже половина. Сьогодні в нас залишалося біля сотні рішень, які потрібно було розглянути. Проте вже після 4-5, яке не проходило, тобто всього в залі сьогодні було присутні 29 депутатів. 20-30, так вони один там з'являвся, зникав. Таким чином, що ми бачили, що голосування проходить там недостатньої кількості голосів, тобто не вистачає голосів для того, щоб проводити голосування. Тобто голосів 18-19 і ніяк не потрібна кількість. Депутати погодились з тим, що сьогодні немає сенсу всі ці голосувати питання, бо вони не мають згоди, не вистачає голосів. І було запропоновано винести всі ці питання з порядку денного, перенести на наступну чергову сесію. Хочу нагадати, що це друге пленарне засідання
сесії, яка була на минулому тижні. Всі там графік цих сесій, він є у людей на руках, і план цих сесій також депутати формують згідно цього плану свої там відрядження, там відпустки і так далі. Тому ця сесія була так не запланована, як земельна, і тому багато депутатів не було. Ну, таким чином ми прийняли рішення, аби не знущатися над людьми. Наступний тиждень у нас буде чергова сесія. І ми винесемо питання ці на сесію, для, якщо буде кількість достатньо депутатів. Тобто є впевненість, що наступного тижня буде більше депутатів? Ну, є нюанс. Наступна сесія наступного тижня, вона не є земельною. Вона є робочою сесією, на якій розглядаються всі питання, окрім земельних. Тобто я трошки помилився, наступна сесія земельна буде, здається, 13 грудня. І на цю сесію попадуть ті питання, які сьогодні були вилучені з порядку денного. Депутат Сергій Карцев сьогодні озвучив проблему відключення від енергопостачання жителів Заводської вулиці. Це гуртожитки, які впритул до морського порту, і раніше вони отримували електроенергію від їх підстанції. Що так може в даному конкретному випадку зробити мерія, чиновники наші? Сьогодні на сесії я зазначив, що от то, що сьогодні ми маємо в рамках спілкування з такими монополістами, як «Миколаївгаз» та «Миколаївобленерго», а точніше, це, ну, скажімо, позиція міської влади дуже слабка. Я маю на увазі міську владу і виконавчу, і сесію міськради депутатів. Тобто сьогодні ми предстаємо в цих перемовинах, які в нас можуть виникати, як у ролі людей, які там щось благають, будь ласка, зробіть щось, так далі. І на це благання можна сказати: хлопці, до побачення. Фактично, що роблять монополісти. В нас сьогодні із державних монополій залишилась лише одна, і це монополія – вода. Тобто єдине підприємство, яке в нас залишилося комунальним, це підприємство «Миколаївводоканал». Що стосується інших підприємств державних монополій, там це «Миколаївгаз», «Миколаївобленерго» і навіть ТЕЦ, вони не знаходяться в руках міста і фактично нами не контролюються. Ми можемо, як споживачі, як люди, які користуються цією послугою, як представники міста, щось з ними вести перемовини, а не давати якісь, ну, скажімо так, на те, щоб накази, проте ну, не можемо впливати на їх діяльність. Таким чином, сьогодні ми будемо проводити перемовини з «Миколаївобленерго», з адміністрацією морських портів України, аби побудувати якийсь план з того, як перенести і окремо порахувати, відключити потужності цієї підстанції, яка сьогодні є в порту і яка насправді дає можливість отримувати електроенергію жителів, які живуть, наших миколаївців, які живуть на вулиці Заводській. Різниця між жителями на вулиці Заводській і жителями на мікрорайоні Північної немає. Тобто це всі громадяни України, які проживають в місті Миколаєві. І таким чином обмежувати їх в отриманні послуги з електропостачання із-за того, що хтось там щось там свою господарську діяльність міняє, ми не маємо права. Забезпечити споживачів згідно договору альтернативним способом споживання електроенергії, і далі вирішуйте свої господарські питання. Тому, якщо з нами будуть ну, спілкуватися в такому ультимативному форматі, ми теж маємо важелі впливу. Але війна будь-яка, краще вже поганий мир, ніж гарна війна. Більш того, я хотів би додати, що з цього питання зараз буде вирішувати наш народний депутат України Борис Козир, який взяв це питання на під крило і зараз буде намагатися вирішити це питання в Києві, в тому числі як член профільної транспортного комітету Верховної Ради. Він буде звертатися і до адміністрації морських портів. Ну і буде намагатися це питання вирішити з Києва, бо це насправді його виборчий округ, Заводський район, з якого він обирався депутатом Верховної Ради. Тобто є законні механізми, але час піджимає до 1 грудня саме це зробити. Так. Ну ми продовжуємо казати про те, що хлопці, не треба ставити якихось конкретних дат. Знайдіть можливість людей забезпечити електроенергію.
надайте нам можливість зрозуміти, як нам до цього питання рухатись, а після цього вже приймайте якісь там дати, формуйте і так далі. Отже, зараз іде формування міського бюджету на 2019 рік, попереду бюджетна сесія. Які пріоритети ви для себе бачите в цьому питанні? Ну, пріоритети у нас для мене в наступному році наступні. Я хотів би, аби ми зосередилися на відновленні підземної інфраструктури, а саме деяких колекторів каналізаційних, деяких систем водопостачання. Друге, я хотів би, аби ми у ту прогалину, яка виникла в цьому році, хочу нагадати, що в цьому році не було закладено жодної копійки на капітальний ремонт доріг. Ми її реалізували і знову повернулися до ремонту доріг. Хотів би зосередитись на ремонті пішохідних зон, бо машини – це добре, але нам потрібно забезпечувати тих людей, які пересуваються пішки по місту. Також хотілося б зупинитися на тому, що в наступному році місту Миколаїв буде 230 років. У нас зараз розробляється проєктна документація щодо реконструкції деяких публічних зон, а саме Соборної площі, а саме проєкт у нас розробляється скверу Манганарівський. Це сквер, який знаходиться в кінці вулиці Садової, ну, тобто, як в народі його називають, серце міста. Цей сквер, нагадаю, був там розпочатий ще за царя Гроха, так його не зробили, до кінця там не отримали документи, поки ми отримували, поки автор проєкту відмовлявся від авторського надзору, поки ми там робили технічне обстеження. Зараз ми нарешті підійшли, вже отримали всі документи, знайшли всі проєктні рішення, провели всі необхідні експертизи. Зараз ми знаходимося в фінальній стадії перерахунку того, що залишилось зробити. І сподіваюся, наступного року ми закінчимо цей проєкт, і він там буде в центрі міста, буде таке ще одна публічна зона. Також у нас є проспект Центральний. Також у нас, в мене один з пріоритетів – це громадський транспорт. Тобто дороги, підземні комунікації, там це мається на увазі водопостачання, опалювання, каналізація, і публічні зони, публічні простори. На кінець бюджетного року залишаються багато коштів. Чи можна якось спрогнозувати, ну, що наступного року вони своєчасно будуть засвоєні? Ну, я думаю, що ті проекти, на яких залишаються ці кошти, і деякі з них ми попереджали і депутатський корпус, що вони не можуть бути освоєні. Тобто починається робитися проєкт, робиться проєкт, проходить експертизу, проходить тендер, починають працювати, відкриваються нові проблеми. Так сталося в мікрорайоні в нашому посілку Горького, селищі Горького, і також у нас трапилося в Тернівці, що проєкти з водовідведення, вони в нас затягнуться на наступний рік. І ми вже фактично ми розуміли, що цілих 14 мільйонів не будуть освоєні вчасно. Тому ми попереджали депутатів і пропонували перерозподілити ці кошти, аби використати їх до кінця року. Я хотів би трошки розвіяти такі, ну, скажімо, міф, да, про те, що якщо кошти там не використали до кінця року, то це дуже-дуже погано. Я хочу вам нагадати, як під час Радянського Союзу у нас у сніг закатували асфальт, аби встигнути використати кошти до кінця року. В нас сушили бетон аміачною селітрою для того, щоб вчасно здати дома, будинки. Сьогодні ми цього робити не будемо. Питання просте. Навіщо це робилось раніше? Раніше Радянський Союз був дуже централізованою державою. І всі кошти виділялися з центру, чим можна було контролювати регіони. Тобто планова економіка, вона казала людям, от ми заплануємо, от ви використаєте кошти, якщо не використали в цьому році, там використали на 90, а запланували на наступний рік там от стільки-то грошей, то ми від плану, який ви використали в цьому році, тобто 90%, закладаємо на наступний рік 90 від вашого планування. Сьогодні в нас завдяки найуспішнішій, я повторюю це постійно, найуспішніша реформа в Україні за останні 30 років – це реформа децентралізації. Всі кошти, які ми отримуємо в локальний бюджет, залишаються в нашому локальному кошику,
Ніхто їх 1 січня виймати не буде. Вони залишаються в нас, ніхто. Тобто ці кошти краще ми використаємо на початку наступного року, аніж ми будемо сьогодні в дощ, в сніг там їх закидувати і витрачати їх намарно. Це гроші не Сінкевича, це гроші не міської ради, це гроші платників податків. Це наших миколаївців, і вони повинні розуміти, що якщо вони і використовуються, то це робиться ефективно. Звичайно, що є проблема з виконанням бюджетного планування в зв'язку з тим, що в нас ми знаходимося також в реформі, в тому числі і будівельних норм, в тому числі і різних структур підрозділів, в тому числі і там різного роду експертиз. І коли починається, до прикладу, в одному році починається один об'єкт будуватися як об'єкт з класом наслідків СС1, а потім після приймання рішень деяких він стає СС3, і ми не можемо робити це, тому що там фірма вже не має цієї ліцензії, або ці кошти, які ми там запланували, вже треба переоцінити на інший, і вони стають більшими. Ну, ось ряд таких причин. Я сподіваюся, що наступний рік наш буде більше, скажімо, політично нестабільним, бо він, нагадаю, виборчий буде. На нас буде обиратися президент і депутати Верховної Ради. І нас буде тут розкачування, розгайдування. Боротьба. Да, боротьба буде. Проте я сподіваюся, що стосується законів, норм і так далі, що воно буде незмінним, і це нам дозволить попрацювати нормально. Проте в будь-якому разі, здається, у нас 1 січня піднімається мінімальна заробітна плата. І це теж означає, що деякі проекти, які ми зробили в цьому році, на наступний, нам прийдеться перераховувати для того, щоб вони стали дорожчими. Бо треба брати до уваги ріст зарплат. Під час ваших звітів, зустрічі з городянами, ви озвучуєте інформацію про те, що у місті йде робота над оптимізацією міських маршрутів громадського транспорту. Розкажіть про це, будь ласка, докладніше, і коли вже очікуються перші результати? Ну, вони очікуються остаточно до кінця року. Цього року? Цього року, 2018 року. У нас був договір на виконання цих робіт з київською компанією A+S. Ця компанія розробляє для нас, для Миколаєва, стратегію сталого розвитку мобільності. Угу. Тобто у нас буде свій план, сталий план мобільності в місті Миколаєві. Тобто ми будемо розуміти, як нам розвивати нашу інфраструктуру транспортну. До кінця року ми отримаємо план оптимізованих, запропонованих маршрутних мереж. Тобто там, мені здається, там біля 40 їх буде маршрутів у нас. Як оптимізовано привести всіх людей в різні частини. Вони дадуть нам можливість зробити деяку таку математичну модель, яка буде казати про те, що необхідна кількість отакого транспорту, аби забезпечити рух ось таким інтервалом. Тобто 15 хвилин. Мається на увазі комунальний транспорт виключно, чи весь взагалі весь транспорт, взагалі який перевозить громадян? Весь транспорт, який перевозить громадян. Ми будемо бачити, які маршрути користуються попитом, які маршрути не користуються, де більше треба потрібно транспорту, де потрібно ставити транспорт великої міськості, де він не потрібен, де потрібні маленькі такі типу рути, маршрутки там і так далі. Тобто, виходячи з цієї інформації, з цієї математичної моделі, ми зможемо в тому числі і моделювати, як переміщуватися може транспорт в місті. Тобто ми отримуємо транспортну модель. Це, нагадаю, така комп'ютерна модель, яка буде імітувати рух в місті. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, нещодавно там у нас була проблема з тим, що міські служби нанесли неправильну розмітку на перетині Карпенка і Крилова, двох цих вулиць, і там почалися постійні корки, пробки. В цьому випадку ми дали можливість розібратися в цій проблемі компанії A+S, яка розробила математичну модель комп'ютерну. Вони побудували, розрахували, який буде оптимальний варіант зміни напрямку рухів там, і так далі. По цим розрахункам ми нанесли нову розмітку, і проблема, ну, якщо не вирішилась, то майже вирішилась, тобто пробки ці не такі стали великі. В будь-якому разі, це місце, це таке вузьке місце в напрямку виїзду з мікрорайону Ліський на Мив.
Нам потрібно робити індустріальну, вулицю індустріальну, на неї виділяти кошти, аби робити такий об'їзний маршрут з заїздом в центр без проїзду через те перехрестя. Що ми плануємо зробити наступного року? Стадіон в парку Перемоги, який опинився ні на чийому балансі. Як зараз ним вирішується питання? Ну, я хотів би сказати, що це не стадіон, а спортивне містечко, яке включає в собі в тому числі і стадіон, бо там ще є фехтувальний зал. Ситуація дуже проста. Я думаю, що перебуваючи тут міністр, замміністра освіти пан Греба надав коментар, що там проблема в цьому містечку спортивному за те, що міська влада не хоче працювати. Я дуже сподіваюся, що це він його погано проінформували, бо насправді міська влада зробила все, що можливо. Більш того, мене трошки це збудило негатив в мені, бо, по-перше, хочу нагадати, що міська влада надала там майже 42 мільйони гривень на добудову цього об'єкта. Тобто це раз. Що можна, як то кажуть, як краще ще можна довести своє кохання до цього містечка. Друге, ми зробили всі процедури, ми провели всі зустрічі, ми надіслали всі документи для того, щоб цей об'єкт отримати у власність міста. Крім того, ми звернулись два рази до Міністерства освіти там, і так далі, до всіх, для того, що ми готові його прийняти. Зараз нам потрібно лише погодження Міністерства освіти, що вони його готові нам віддати. Сьогодні цей об'єкт знаходиться у повітрі. Справа в тому, що фонд держмайна не може його отримати від Міністерства освіти, бо його не передав обласний УКС. А чому вони його не хочуть отримувати, як мені здається, на мою думку, що коли вони його отримують на баланс, його буде потрібно отримувати і витрачати кошти. Тож їм вигідно, що якщо цей об'єкт знаходиться у когось іншого на балансі, аби уникнути цієї відповідальності. Але коли перекладають цю відповідальність на міську владу, ну це вже, вибачте, як мінімум некрасиво. Я вже не кажу іншими словами. Тобто ми готові нести відповідальність за всі дії, які ми робимо правильно чи неправильно. Але ми не готові нести відповідальність за тих, хто не хоче нести відповідальність за себе. Тому я думаю, що в першу чергу потрібно міністерству оприділитися, чи вони красиві, чи вони розумні, отримати цей об'єкт, передати його нам. Ми готові, там, допоки там всі процедури, навіть орендувати його. І аби займалися наші діти. Що відбувається зараз? Зараз відбувається таким чином, що якщо цей об'єкт знаходиться ні в кого на балансі, то ніхто не сплачує за його утримання. Це означає, що сьогодні немає офіційної, можливості сплачувати з міського бюджету за послуги, які надаються нашим монополістам. Тобто за енергію, за електроенергію і за газ для опалювання. Тобто за ці сервісні послуги ми не можемо офіційно сплачувати кошти з міського бюджету. Той компанія СМУ-8, яке будувала це містечко, вона вже всі свої зобов'язання виконала, і вона каже, ми вже, як на будівельному майданчику, використовували цей газ і цю електроенергію, ми відмовляємось. Тому ж, будь ласка, оформлюйте договори і платіть, вже вистачить на нас триматись. Ми готові це зробити, проте немає законної можливості це зробити. І ми очікуємо рішення від Міністерства освіти, аби вони нам якимось чином на правах оренди поки що, або якимось іншим чином дали можливість офіційно користуватися цим об'єктом, аби ми могли його опалювати, аби там була електрика, і все це ми могли робити, щоб наші діти миколаївські, їх там біля 300, могли займатися фехтуванням, могли займатися там саблею і так далі, і тому подібне. У нас буквально хвилинка. Зараз розпочалась підготовка до Нового року на Адміральській. В двох словах про приємні сюрпризи для городян. В нас є бажання кожного року робити щось нове, краще, ніж в минулому році, і так щороку. Сподіваюсь, що цього року миколаївці, у нас, бачите, буде ставитися каток. Ми хочемо поставити вперше таку цікаву сніжну горку, з якої можна буде там ковзанку таку зробити. І будуть там різні атракціони, є бажання там ще один сюрприз зробити, не буду розкривати. Але нехай він залишиться сюрпризом. В будь-якому разі, я сподіваюся, що ми, навчившись в минулому році на власних помилках,
в цьому році зробимо все їх врахуємо краще. Так? Я вам дуже дякую за те, що були сьогодні в нас в ефірі. Наш час, на жаль, вичерпано. Чекаємо на наступну зустріч з вами. Дякую. Отже, Олександр Сенкевич, миколаївський міський голова, був гостем програми «Діалог». Вам дякую за увагу. До зустрічі.